Наша планета Земля. Вона найкрасивіша з усієї сонячної системи. Наша планета має 6 континентів та омивається 4 океанами. Континенти поділяються на країни. Ось дивіться, це Україна. Але сьогодні ми розповімо вам про іншу країну, яка називається Португалія. Вона розташована на крайньому, південному заході Європи. У Португалії знаходиться найзахідніша географічна точка континенту Євразії – мис Рока. Де це? Від України до Португалії 4115 кілометрів. Це майже 5 годин, якщо подорожувати літаком, та майже 41 година, якщо їхати машиною. Якщо пішки? Не знаю, можливо, спробуємо заміряти на літніх канікул, хоча вважаю, що літніх канікул не вистачить. Чи знали ви, що назва Португалії пішла? Від поєднання двох латинських слів. Портус, що означає порт, та назва цього Португая. Португая звучить майже як Португалія. В Португалії всюди море. Саме тому усі португальці, моряки та рибаки, в морі вони ловлять тріску, усі люблять її їсти. А я не люблю. А ось старовинні кораблі мені подобаються. На них португальські моряки відкривали різні країни. Ось, наприклад, був найголовніший моряк Васька. Та не Васько, а Васько де Гама. Він був першим, хто приплив в Індію. В нього був друг, а може просто знайомий на ім'я Діас. Він під вітрилами досяг південного краю Африки та назвав його мисом Доброї Надії. А ще був інший португалець Магеллан. Він перший проплив навколо землі, та навіть сам цього не очікував. Але потім він повернувся до Португалії, тому що дуже сумував за містом Лісабон. Зрозуміло чому? Лісабон – це ж одне із найстаріших міст у світі. Він на сотні років древніший за Лондон, Париж та навіть Рим. В Лісабоні багато чого найдревніший книжковий магазин, відкритий 280 років тому. Так, а ще й найдовший міст в Європі – міст Васко да Гама. Його довжина – 17 185 метрів. Це як від Одеської площі до Дніпра. Недарма на Одеській площі є центр Магеллан. Португальці дуже спортивна нація. Особливо вони люблять футбол. Один з найвідоміших футболістів світу – Кріштіану Рональду – португалець. Так, я знаю його. Він є капітаном португальської збірної з футболу та вважається найдорожчим футболістом за всю історію футболу. Він неперевершений футболіст та дуже гарний актор. Бачили, як він імітує падіння? У Португалії, крім футболу, є ще один національний вид спорту – бойове мистецтво жого-ду-пау, яке виглядає як японське айкідо. Португальці дуже талановита та співоча нація. В них навіть є особливий стиль музики фаду. Дуже сумний, тому що про кохання. Португалія не така велика, але португальська мова дуже поширена. Вона має офіційний статус в Бразилії, Анголі та ще в 7 країнах світу. Хоча для українців деякі слова звучать смішно. Як ви гадаєте, що означає жиж? Калюжа? Ні, це звичайнісінька крейда. А чи може щось смачне мати назву жаба чи каба? Так, може, тому що це смачні ягоди, схожі на чорну смородину, але розміром з виноград. А ти коштувала? Ні, тільки бачила. А португальці дуже люблять українську кукурудзу, тому кожного року купують у великій кількості. Я теж її дуже люблю. А ще люблю відпочивати в Португалії на морі, а точніше на океані. А я то не була. Гайда на літніх канікулах до Португалії. Пішки, дізнаємось, скільки часу це займе. Ах, скоріше би літні канікули.